Ніч на Майдані Незалежності та біля державних будівель по вулиці Грушевського минула спокійно. Частина мітингарів від учора ночувала біля Верховної Ради та Кабміну. Частина підтягнулася сьогодні зранку. Саме в ці хвилини має розпочатися засідання Кабінету міністрів. Подробиці того, що відбувається всередині будинку уряду та за його стінами, у випуску о 8:00.